ці хвилини в міжнародному виставковому центрі завершується перше пленарне засідання 20-ї ради міністрів організації з безпеки і співробітництва в Європі. У порядку денному зустрічі – контроль за озброєнням, боротьба з торгівлею людьми, екологічна безпека, гарантування свобод людини. Попри заявлені офіційні теми, нинішній ситуації в Україні присвячено особливу увагу. Прем'єр-міністр України Микола Азаров наголосив на важливості мирного духу протестів і зазначив, що з боку мітингувальників є екстремістські сили, які захоплюють урядові будівлі та блокують роботу влади. Тим часом голова місії Сполучених Штатів, помічниця держсекретаря Вікторія Нуланд, засудила побиття десятків журналістів, а представниця ОБСЄ з питань свободи слова Дунія М'ятович пообіцяла пильно стежити за тим, щоб винні у цьому злочині були покарані. Представники ж руху «Стоп цензурі» попросили ОБСЄ направити в Україну спостерігачів, які б фіксували та давали оцінку подіям. Зі сторони часті протестуючих екстремістські є сили, і ці екстремістські сили проводять зараз лінію на захват государственних учреждень, зданий. Ими захвачено здание мерії, блокирована робота адміністрації президента, блокирована робота правительства і нашого парламенту. Цього тижня понад три десятки журналістів постраждали у сутичках. Багато з них від рук поліції. Це природні, що всі ті, хто відстоює свободу та демократію, відкритість та прозорість, заступляться і за права журналістів тут, у просторі ОБСЄ.